Напередодні новорічно-різдвяних свят покуття завітало з подарунками до більше як 9 тисяч дітей. Представники фонду побували у кожній школі та дитячому садочку Коломиї, передали пакунки у кілька храмів і організацій, не оминули жодний населений пункт району. Традиційно, щорічно фонд покуття і Андрій Іванчук дотримується свого слова, і ми стараємося привітати всіх дітей Коломиї, Коломийщини. Чужих дітей не буває. Керуючись таким принципом, фонд покуття, ініціатива Андрія Іванчука, опікується родинами, які втратили рідних на Сході. Традиційно на свята діти отримують подарунки. Крім того, у разі потреби родина звертається до народного депутата за допомогою. Не тільки для нас, для членів фонду, для Андрія Іванчука, вони важливі для нашої держави, тому що їхні тати, їхні батьки загинули, виконуючи найсвятіший обов'язок, захищаючи рідну державу. Андрій Іванчук взяв під опіку 18 коломийських родин, полеглих на війні, захисників України та героїв Небесної Сотні. Цього разу діти отримали сертифікати на 3 тисячі гривень та солодощі. Я є вдова загиблого в АТО, мельника Олександра, в нас залишився син, мельник Ян. Я щиро вдячна небайдужості фонду покуття за те, що вони піклуються про наші сім'ї. Хоч нас тут небагато, але дякуємо за те, що звернули на нас увагу і допомагають. Не завжди наша влада допомагає, але стараємося так, щоб звертали увагу на нас. Дякуємо, здоров'я і процвітання, бажаємо фонду покуття. Народний депутат переконаний, що цим дітям необхідно дати освіту, всіляко сприяти їхньому всебічному розвитку. Вони мають рости здоровими, займатися спортом. Ці діти можуть розраховувати на допомогу фонду покуття, наголошує Андрій Іванчук. Протягом року всі потреби, які виникають в родин, вони звертаються, і Андрій Іванчук виконує всі по можливості ті прохання і потреби, які виникають в кожній родині. Представники фонду також відвідали Крокус. Тут більше 100 дітей отримали солодощі. Ну, сьогодні ми в Клатер зібралися, бо продовжуються новорічно-різдвяні свята. Ми починали з Миколая, і дуже багато подарунків ми отримали від меценатів міста Коломиї, від підприємців, приватних осіб. А сьогодні в нас знову повторюється свято, бо до нас прийшли люди, волонтери, помічники благодійного фонду покуття. І ми, звичайно, всі від імені батьків, від імені дітей, від імені молоді, яка сьогодні отримала подарунки, дякуємо благодійному фонду покуття, панові Андрію Іванчукові, пані Уляні Мандрусяк за підтримку, за допомогу і тим волонтерам, які сьогодні разом з нами дарували нам цю радість. Зараз будуть тобі перепутати. Дякувати Богові, дякувати всім, хто є до цього причетний і що допомагає і не забуває за таких, як хтось каже, найменших громадян. У благодійному фонді покуття працюють у різних напрямках дитячої політики. Зокрема, триває комп'ютеризація класів і шкіл, підтримують юних спортсменів, сприяють дозвіллю та відпочинку від дітей. Якщо у когось є одна хлібина, а в ближнього ні крихти на столі людину, пам'ятай, що ти людина, і ближнього не залишай в біді. Добрий вечір, добрий, пане господар.